Багато років тротуарна доріжка поблизу 74-го будинку по вулиці Дніпровське шосе була, м'яко кажучи, далеко від ідеалу. Для місцевих жителів подолати невеличку, на перший погляд, ділянку вартувало великих зусиль. Кажуть, зверталися до різних інстанцій. Вирішити проблему допоміг нардеп Андрій Гальченко. Лет 10 во всі інстанції практично відзиву не знаходили. Ну, пришлось дальше идти по инстанциям. Обратились к Андрею Владимировичу. У нас было собрание проведено в сентябре, расширенное, приглашали жителей со всех домов. И это, наверное, знаете, была одна из наболевших тем, потому что здесь всегда стоит вода осенью, зимой. И люди очень просили помочь в решении этого вопроса. Ну, вот сейчас, когда все это сделано, люди очень довольны. У команді Андрія Гальченка зазначають, левова частина звернень криворіжців стосується сфери житлово-комунальних послуг. Андрій Володимирович спілкується з мешканцями і за місцем їх проживання. І ось саме зараз ми знаходимося на вулиці Дніпропетровське шосе. На вересневій зустрічі з мешканцями цієї вулиці було озвучено ряд злободенних питань, які хвилюють містян. І одне з них стосувалося ремонту пішохідної зони. Питання ремонту доріг у Кривому Розі не втрачає актуальності. Йдеться і про невеличкі прибудинкові шляхи, і про дороги загальноміського значення. Ми бачимо, що в цьому році разом з місцевою владою вдалося капітально відремонтувати вулицю Волгоградську з використанням таких сучасних технологій. У Довгінцівському районі, наприклад, побудована нова дорога від вулиці Гутовського, 15, до вулиці Фабричної. Досить активно зараз виконуються запити мешканців, які стосуються ремонту прибудинкових територій. Діалог криворіжців і народного обранця продовжується. Цьогоріч до Андрія Гальченка звернулися більше 2,5 тисяч містян. Олег Хендриксон, Костянтин Сологуб. Цей день.